мели засоби технічні, які дозволили на знищення того самоліту. Вони були заінтересовані в знищенні того самоліту. І для них на тій лісті ворогу Путіна, мишлю, що Качинський на тому етапі був на першому місці. Я був певне на другому місці, але я ще раз повторю, що президент Качинський був на першому місці серед ворогів Путіна, бо то був проблем огульноєвропейський, і то був його ворог внутрі Унії Європейської. То була інша епока. Я мислю, що вони приготувалися до того, приготували то, зробили то в спосіб дуже трагічний, але Путін є здольний до того, то є професіональний забійця, і то є чоловік, который ніде не повшимуєще, коли треба когось знищити. І він був дуже задоволений. Я був під таким неприємним враженням, що вели європейських лідерів приїхали на... не приїхали на погреб, але то була така реакція, що Європа погодилася з Росією. Був Качинський, нема Качинського, але мусимо континувати бізнес з Росією. Війна на Україні, агресія проти України, Крим, справи господарчі, втрачаючи вибори в Америці і в Європі. То є континуація того, що вчасно не було реакції на Тбілісі, на Смоленськ. І почали реагувати на Україну, але пізніше дуже слабо. А зараз маємо свої власні клопоти з виборами в Німчих, в Станах Зєдночених мовимо, що Росія інгерує. А де ви були, коли Росія інгерувала справи польські, де нищила польські еліти?